Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. У територію російського нафтопереробного заводу Славнефтіянос у Ярославлі впав невідомий безпілотник. Про це повідомив губернатор Ярославської області Росії Михайло Євраєв. Він зазначив, що система радіоелектронної боротьби, яка захищає завод, змогла приглушити сигнали безпілотного літального апарата. За словами Євраєва, Пожежі чи постраждалих через цей інцидент не сталося, і на місці події працюють правоохоронні органи та спецслужби. Місцеві телеграм-канали повідомили, що рано вранці мешканці Ярославля почули сирени. Телеграм канал Шат зафіксував час падіння дрону о 6 годині 39 хвилин ранку і відзначив невелику пожежу, яку працівники заводу зуміли загасити самостійно. Згідно з окремими версіями, безпілотний літальний апарат міг мати вибухівку на борту. Проте пізніше федеральні засоби масової інформації Росії повідомили, що фахівці успішно нейтралізували вибухівку на збитому безпілотнику в Ярославлі. Славнефтіянос це російський завод, який знаходиться на північний схід від Москви за 700 кілометрів від кордону з Україною. На опублікованих фотографіях видно пошкоджений двигун безпілотника.